Юрій пішов далі обірвати одного за одним. Кількох візові падає у штрафному. І це свисток арбітра. Пенальті на користь динамівської команди. Одинадцятиметровий удар на 16-й хвилині виконуватиметься. І бачимо, що бере Ахмед Алібеков м'яч до рук. Ну, в молодіжній команді, як сам Ахмед, до речі, відзначав, забивши з 11-метрової позначки в одному із творецьких матчів цієї зими, сказав, що, в принципі, немає якогось такого 100% штатного пенальтиста. В тому числі він брав на себе обов'язки пенальтиста, і він якраз свою місію виконав. Алібеков проти Феліпе. І пробуває, хоча Феліпе відомо належно, але кіпер вгадав на інтуїцію, або і все ж таки дочекався, розумів, куди пробувати Алібеков, але забиває Ахмед Алібеков. І таким чином динамівці виходять уперед. І з рахунком 1-0 починають лідирувати завдяки